that pet. I don't wanna, it's just English box. Привіт, це проект Ukrainer. Ми зараз рухаємося на Закарпаття. Будемо писати вам великі лонгріди, цікаві статті різноманітні. А це наш відеоблог, і це, напевно, перша його частина. Поволі їдемо до Ужгорода, точніше, їдемо спочатку до Рівного, де забираємо Тараса. Тарас у нас весільний фотограф, і в нього було весілля сьогодні, напевно. Я не впевнений, але може бути. Ззаду сидить Троян. Троян у нас місцевий закарпатський експерт. Мене звати Богдан. Отам от сидить Дмитро. Зняли кавер, доганяємо групу! Разом дружно їдемо в сторону Закарпаття. Ще Троян буде нагодувати морку. Він обіцяв кожного дня. За це ми його взяли, власне. Коротше, розбили ми Україну по історичним регіонам. Їх вийшло 14. Хтось із цим може не погодитися, але ми це зробили так, як нам було зручно, насправді. Звісно, опираючися на історичні факти, але частково це досить такі уявні регіони, оскільки в нас існує радянський поділ, в якому 25 в нас регіонів офіційно, області і одна автономна республіка. Але більш логічним є поділ за так як це було раніше. Галичина, Поділля, Закарпаття, Карпати. І ще така специфіка, що в Закарпатті, це не секрет, дуже не розвинута інфраструктура. І чим далі село, тим більше збереглося таких автентичних страв, автентичних місць. Чим далі від цивілізації. Ну, точніше, так. Я б сказав, бо вона не розвинена, вона запущена, тому що за Австро-Угорщини ця інфраструктура була значно більш розвинена, ніж зараз. Так, було більше залізниці навіть, ніж зараз. Привіт, чуваки! Привіт! Нам ще півгодини до Рівного. Так що чекай нас. Бляха, ви щось дуже довго взагалі. Яке довго? Ми в 3.20 виїхали. Дуже пунктуальні, взагалі, просто красавці. Дивись, бутербродики нам зробиш? Привіт! О, так ти теж тут. Я думав, що ми тебе по дорозі перебували. Ми вже думали фото з цього брати, з фотобанку. Фотографувати людей, намагатись зняти красиві і справжні щирі портрети. А також показати ті місця, які насправді цікаві, які варті уваги. Вони будуть в фокусі моєї камери. Так що ще трошки, ще годин 6. Ми приїдемо ще години 2 і до Львова, а потім ще 4 і будемо на Закарпатті. Вже 8 годин в дорозі, попереду ще годин 5, ми на місці.